Вітаю в ефірі BBC News Україна. Я Євгенія Шедловська. І ось про що говоримо сьогодні. Великдень під час карантину. Як можна посвятити Паски і не йти до церкви? Тіла покинуті на вулицях та картонні труни. В Еквадорі не можуть упоратися зі спалахом коронавірусу. І втекти від пожежі у Чорнобильській зоні, як сталкер зумів врятуватися від стихії. Великдень збиратиметься біля храмів, можуть штрафувати за порушення карантину, попереджає поліція. Напередодні керівники Православної церкви України та Української греко-католицької церкви закликали вірян на свято залишатися удома. Однак цього не зробив предстоятель УПЦ Московського патріархату. Одним з епіцентрів поширення коронавірусу у столиці стала Києво-Печерська лавра. Там вірус виявили у 122 людей, зокрема у ректора та семінаристів Духовної академії. Напружена ситуація і у Почаївській лаврі на Тернопільщині. Влада області вважає, там може бути спалах, однак у церкві це заперечують. То як вірянам безпечно святкувати Великдень і посвятити Паски не у церкві? Дивіться далі. Спосіб перший – телетрансляція або онлайн-богослужіння. Тобто, простіше кажучи, Пасху можна посвятити вдома біля телевізора або ж дивлячись інтернет-трансляцію. На Великдень чимало українських телеканалів транслюватимуть пасхальні богослужіння, а храми організовують стріми у соцмережах. В кінці божественної літургії читають молитву на освячення продуктів, приготованих для розговіння. Після молитви окроплюють кошик або стіл святою водою. До речі, розклад телевізійних трансляцій великодніх богослужінь можна знайти на сайті МОЗ України. Спосіб другий – молитвою і святою водою. Якщо ви пропустили телетрансляцію, то освятити Паски та Великодній стіл можна і самим. За допомогою молитви «Отче наш». Молитву читають всією сім'єю над приготованим великоднім обідом. Після цього їжу також можна окропити святою водою, а тоді вже сідати за стіл. Спосіб третій – купити вже освячену Паску у пекарні. Напередодні Великодня міські пекарні запрошують священиків на заводи або ж у магазини для освячення Пасок. Тож усі охочі можуть купити Великодній хліб вже освяченим. Ось і моя колега теж вибралася купити Паски до Великоднього столу. Ось так, ми знайшли деякі Паски, які, на яких стоїть така емблемка «Освячено». Це, мабуть, найпростіший офлайновий спосіб обзавестися свяченою Паскою. Та й вибрати її самостійно, на свій смак. Проте задля цього таки доведеться вийти з дому. Спосіб четвертий – виставити великодній кошик за поріг. А от у селах, де нема великих магазинів та пекарень, вірянам пропонують просто зібрати свій пасхальний кошик та зранку на Великдень виставити його за ворота. Місцевий священник пройде вулицями та освятить залишені кошики із наїдками. Таким чином і традиція зберігається, і кількість контактів між людьми мінімізується. Спосіб п'ятий – замовити освячену Паску додому. Таку послугу в часи карантину пропонують чимало українських компаній та закладів харчування. Замовити можна і окремо великодню випічку, і цілі великодні набори. Таке собі поєднання релігії та онлайн-технологій. Обираєте, що вам треба, оплачуєте покупку та чекаєте, поки Великдень приїде до вас. А ще це непоганий спосіб підтримати улюблені кафе та ресторани, що залишилися без відвідувачів та переживають нелегкі часи у коронавірусну кризу. Карантин карантином, а Великдень святкувати треба. Головне – робити це безпечно. МОЗ України радить утриматися від великодніх походів у гості та лишатися на свята вдома. Адже домашнє святкування теж може бути затишним. Рухаємося далі. Тисячі людей могли померти від коронавірусу в Еквадорі, але влада не може цього з'ясувати. Офіційно в Україні лише близько 400 смертей від COVID-19, однак у найбільшому місті помирає в рази більше людей, ніж раніше, попереджає в наступному матеріалі відео, яке може шокувати. У черзі, щоб поховати рідних.
Родичі чекають біля кладовища у латиноамериканському місті, на яке припав найсильніший удар коронавірусу. Ви лиш погляньте на цю кров. Подивіться, як вони несуть тіло. Ану, приберіть це. Ви чого це залишили? Понад тиждень тому соцмережі заполонили відео тіл, покинутих на вулицях міста Гуаякіль. Мої батьки померли вчора о 10 ранку. Допоможіть, гляньте лише, як вони лежать. Влада Еквадору не здатна впоратися з такою кількістю смертей від коронавірусу. Померлих забирали понад тиждень. Спочатку було 30 на день, а тоді дійшло до 150 мертвих на день. Але тепер люди не можуть забрати своїх померлих родичів для поховання. Ми тут стоїмо з 5 ранку, щоб забрати тіла наших рідних з лікарні. Дехто чекає 5 і 8 днів. Деякі тіла тримають в приміщенні понад 2 тижні. Там уже й обличчя не впізнати. Їх почали їсти черви. Та навіть якби вони забрали тіла родичів, нормально їх похоронити – велика проблема. У місті закінчилися домовини. Багато хто ховає своїх мертвих у картонних коробках. Я не вірю даним про смертність. Лише тут ми маємо 10-15 мерців, і люди стоять у черзі, щоб їх поховати. Уряд Еквадору вибачився за повільні дії у час пандемії. В Україні тепер оголосили надзвичайний стан і запровадили комендантську годину. Раніше покійниками займались родичі і морг, а тепер з ними має справу влада. Ми почали діяти, але це величезна операція. Похованням покійника трагедія не завершується. Берта знищує всі сліди коронавірусу, спалює матрац, на якому померли її сестра зі своїм чоловіком. Держави Латинської Америки традиційно мало інвестували в систему охорони здоров'я. І тепер не лише Еквадор, а й інші країни регіону можуть виявитися не готовими до нинішньої пандемії. Пилова буря та пожежі на Житомирщині спричинили сильний смог у Києві, пояснюють в гідрометцентрі. І запевняють, погіршення повітря у столиці не пов'язане з пожежами у Чорнобильській зоні. Ми поспілкувалися зі сталкером Іваном Єременком, який врятувався від вогню. Можна, як би, показатися це каким-то фільмом ужасів і сном, але це не сон. Це реальність. Я исследователь Чернобыльской зоны, сталкер. Я считаю это место одно из самых интересных на планете. Пока вы сидите дома на карантине, мы развлекаемся как можем в Чернобыле. Я знал, что войдет как бы пожар в западной части зоны, когда вот я еще не выходил. Но я как бы смотрел сводки, понимая, что как бы где это находится, где мой маршрут, и я понимал, что это очень далеко, там, ну, порядка 30-40 километров от моего маршрута. Соответственно, я как бы даже не предполагал, что это какой-то, ну, будет опасность. Когда я был в Изумрудном, я уже вот увидел вертолеты, которые начали приземляться буквально возле меня в речку Припяти, где они брали воду для пожара. Часов где-то 8-9 я покинул Изумрудный, пошел на Лилёх уже его как бы исследовать. Мне еще повезло, что я взял с собой респиратор, ну, в случае, если меня поймали, чтобы у меня была как бы маска. Вот, и как бы он меня немного спас от дыма. Через там буквально час уже начало темнеть не от того, что солнце садится, а от того, что как бы настолько плотный туман. Это, конечно, выглядит как в какой-то компьютерной игре. Типа сталкер, Call of Duty. Лилёв — это вообще одно из самых сохранных было сел, оно было очень, ну, как бы уникально тем, что оно не разграблено было, так как другие села. Тут были хаты со стеклами, то есть вещи остались бывших жителей, как, всякие тетрадки, ну, все было в таком состоянии уникальном. И это очень грустно, что это все уничтожилось огнем. Чернобыльский лес, он как бы он особенный, там очень много сухостоя, то есть это не такой лес, как там под Киевом, убранный, там санитарные какие-то есть там уборки его. Это реально там одна через одну сосна, она сухая, лесоповал какой-то лежит. И это как бы зажигается, ну просто оно горит, ну, как сухой факел какой-то, я не знаю. Я только когда уже попал домой, когда я уже уставший, всю ночь мы шли, и только уже на следующий день я открыл интернет, я осознал, куда вообще, что сгорело. Я просто даже не мог после этого спать сутки, хотя я был уставший, я прошел, я не спал до этого там пару ночей, но я постоянно следил за новостями, потому что я взялся за голову и понимал, что сгорают все мои любимые места, вообще сгорает мой дом, как бы второй. Ну, это ужасно, это, я не знаю, это реально трагедия.
У Британії можуть втратити врожай фруктів та овочів, бо через пандемію не вистачає робітників. Фермери заохочують людей по всій країні вийти працювати на полях, а для збирачів зі Східної Європи навіть організовують спеціальні рейси. Загроза очевидна. Якщо фермери не знайдуть сезонних працівників, врожай згниє просто у полі. І ціни на продукти можуть зрости. А ось ті, хто може вирішити цю проблему – збирачі овочів та фруктів зі Східної Європи. У румунському місті Яси 150 людей зійшли на борт спеціального рейсу до Лондона. І це в часи карантину. Ми їдемо, бо вдома немає жодної роботи і жодного доходу. Перед посадкою пасажирам міряють температуру за допомогою теплового сканера. А ще вони заповнюють анкету про стан здоров'я. Велика Британія терміново потребує 70 тисяч збирачів овочів. Але карантинні обмеження на поїздки вплинули на приплив робітників з-за кордону. Їм запропонували роботу ще торік, тож працівники можуть подорожувати. Адже треба зібрати врожаї, аби вирощені овочі та фрукти врешті-решт потрапили у супермаркети та у тарілки людей. Рекрутери розповідають, вперше за кілька десятків років заявки на виконання фермерських робіт подали британські робітники. Студентка Зої – одна з них. Вони пропонують робітникам житло. Ти працюєш на фермі, збираєш фрукти та овочі кілька тижнів. Насправді, я просто хотіла допомогти, бо почувалася непотрібною. Але ще потрібні тисячі таких. Рейс з Румунії був одним з небагатьох літаків, що приземлився в аеропорту Лондона. Це перший з шести чартерів, за який заплатили британські виробники продуктів харчування. Самих робітників автобусом доправили до ферм. Незабаром вони збиратимуть цей урожай салату і візьмуться навчати 500 британців, які всі разом допоможуть прогодувати націю у ці нелегкі часи. І на сам кінець погляньте, як майстерно розмалювати писанку. Художниця Ольга Сахно поділилася з нами своїми порадами. Для писанки у нас я беру курине яйце, набираю, ось так прикладаю до воску писачок, він гарячий і розплавляє віск. Прикладаю у лівій руці, я прокручую яйце і провожу горизонтальну лінію. Тепер я ділю її, щоб написати символ сонця, символ вічної енергії, тепла і світла. Я ділю по діагоналі, це значить на 8, на 8 частин. Опускаємо жовту фарбу, прокручуємо і фарбуємо. Там, де нанесений віск, червоний колір уже не покриє. Оцю зірку всю закриваємо воском, щоб зберегти, бо ми зараз її передамо у інший колір. У нас тепер це вже тло, це остання фарба на свічці, на вогні. Зніматимемо оцей віск, який ми нанесли, і потім витираємо серветкою. Ось так, прикладаю свічку. І витираємо, дивіться, яка вона. Отака у нас писанка вийшла. Три кольори нанесені. Білий – колір яйця, жовтий – це символ сонця. Червоний – це символ радості, ну і тло – це символ землі. Такою писаночкою вичищається весь негатив дому і сприяє продовженню вашого родоводу. І це усе на сьогодні. Наступний ефір буде у вівторок. Дивіться на Громадському та на телеканалі «Еспресо» о 9:00 вечора.